Доброго дня. Перед вами новий, зовсім новий лазерний нівелір зеленої серії Bosch Kyuga Green. Цей нівелір, він має форму таку саму, як і попередній його нівелір зеленої серії Kyuga 3, але з червоним променем. Цей має зелений промінь, і тому його називали Kyuga Green. Він має комплектацію таку саму, як і Kyuga 3. В комплектацію входить кріплення універсальне MM2, ну і батарейки. Ну і постачається ось такі картонці. Kyuga 3, який з червоним променем, постачається ось такій жорстяній коробочці, яка закривається ось такою кришкою. Ну, кому як, ну, упаковка різна. Ну, не тільки упаковка різна, а ще й нутрищі різні. Все ж таки зелений промінь, все ж таки на цьому нівеліру він краще працює, ніж червоний промінь. Зараз ми в цьому впевнимося. Давайте його включимо. Включається він дуже просто. Тут треба, бачите, отак піднімається вверх і він запускається. Піднімаємо і запускаємо. Так, якщо ми подивимося, якщо ми включимо цей і червоний, ми бачимо, що в принципі на такій маленькій відстані ширина ліній однакова, яскравість приблизно однакова, але це на дуже короткій дистанції. Що тут дуже важливі показники розверстки. Якщо ми поставимо один на одного, ви можете побачити, що, от що, якщо сюди подивитися, що розверстка приблизно однакова, що у зеленої серії, що у синій, що у червоної. Хотілося б, щоб розверстка була більша, і так він буде взагалі самим найкращим нівеліром. Але що маємо, то маємо. Розверстка наверх так само, якщо ви бачите, однакова. Тобто кут розверстки наверх так само однаковий. Ну, ці показники ми побачили, що вони приблизно однакові, тому давайте подивимося, що буде на довжину 7 метрів, як він буде працювати. У мене тут спеціальний перевірочний стенд. Ну і давайте підійдемо сюди, подивимося. А вже на відстані 7 метрів, якщо відійти, вже видно, що Kyuga зеленої серії яскравіше видно промінь, чим Kyuga червоної серії. Бачите, зелена все ж таки яскравіша. Ось такі показники в цих нівелірах. І хочу зауважити, що зелена серія декларується 12 метрів, червона серія 10 метрів. Можливо, воно так і є. Тобто неможливо, а так і є. Вийшли на вулицю, хочу подивитися, як вони працюють на сонячному світлі і взагалі на вулиці. На вулиці вони дуже тяжко працюють. На відстані 2 метрів зелений видно, але дуже слабо. Червоний ну, практично взагалі не видно. Треба придивлятися, де він іде. Дуже погано працюють. І це, замітьте, що непряме тінь, непряме сонячне світло. Якщо повернути на непряме сонячне світло на зворотню сторону, ви взагалі нічого не побачите. Хоча це непряме сонячне... Давайте піднесемо. Підносимо. Ось ми тільки зараз починаємо бачити. Десь біля метра. Але це непряме сонячне світло. Червоний я не бачу. Ось тільки червоний починаю бачити. А ось і сонечко появилося. Все. Дуже тяжко орієнтуватися. Сонечко заходить, з'являються. Ну, це не серйозно. Вони не призначені працювати на вулиці. Звісно, зелений трошки видніше. Так що, якщо і працювати, то тільки в приміщеннях. Всього найкращого. Купляйте Bosch. Будьте задоволені.